Всім привіт, ну що ж, трактор ми зробили, заказали патрубок з понеділка буде, а поки час вирішили зайнятися плугом. Будемо ставити сінові долота, плюс може там угольнички, грудінку цю передивитися, де можемо поміняти. І ще потрібно колесо зробити, це газоновське колесо, стояло у нас на цій бочці, тонік десь там, це від аміака колись було в колхозі, перебили ми її під солярку, десь мікать до тонни там влазе. А це газоновське колесо стояло на запаски у нас, не знаю, йому років, мабуть, 15, ніхто його не робив, це точно. Я так розумію, це наварка, бо протектор цілий, а тут вже все йому. І дірка така була, і протерло камеру. Камеру заклеїли, а камера була тут взагалі зіловська, ну це стандарт, що більші камери, більше потрібні. Зіловська, ми несли в себе газоновську, коли була дірка, сьогодні заклеїли. Сьогодні поставимо зараз, зараз чи завтра вже, як встигнемо по часу. І зробимо, щоб на оборку вже була бочка готова. А і займемося плугом. По плугові долоте, це в нас Євро-Запа. Не знаю, ще такі не ставили. Взагалі, в принципі, як ми купили 2 роки назад, то долота ще не міняли. Там АД тільки поміняли, ось вона. Не пам'ятаю, чому, але щось одне поміняли. Заднє. Були міняли, а цяк рідніші були. Так, тік-току питав і в ютубі сказав, що краще поміняти, бо там вже трошки вироби так є в них. Хоча нам рати в цьому році ми зарахував десь 150 гектарів. Плюс-мінус, все буде хорошо. І заодно буду тестувати ось такий пістолет. Це замов з Китаю, що з акумулятора він стоїв около 1000 гривень, щось таке. Там мені сказали, що без акумулятора взагалі по 300 гривень саму тушку продавали. Зараз будемо тестувати. Один мінус, що не заказав болти, якісь понаходив. Ну це нові болти, але такі вони ще незрозумілі які. Ну, попробую ставити. Є в мене такі від Вілі Сагра, я заказував колись на культиватор, але не знаю, вони 8,8. Чи підуть вони, чи там треба мощніші. Ну, побачу. Може ці поставлю часть, може там деякі залишаться рідні. А по грудінки по цим. Це у нас франк, я не бачу написано, це треугольнички, тут якраз по парам, лівий, правий, тут також лівий, правий долота. І є навіть, теж бачу, один у нас франк, оригінал, франк, ну, будемо ставити всі одної фірми, якраз тут є. 5 штук наш плуг, я вже в минулих відео показував його, це у нас Лемкін, діамант, а який не знаю, тут таблички немає. Не знаю, чомусь, коли нам продавали його, чи зірвали спеціально, чи так якось вийшло. Нема там таблички у нас. Він у нас на пружинах, які грають, і плюс ще варіо. Тут, я так розумію, це коли була, мабуть, максимальна комплектація його. І плюс це як воно. Глибину він регулює не болтами, там, а циліндром плавно, там, скільки треба, там, до міліметра можна глибину виставити. Ну, то хорошо, але це все з часом розбивається, всі ці втулочки, тут втулки, ну в общем, все треба робити, ми так частину вже його переробили. Цей вузел, я б розказував, що все тут розбиває, часто ми переробили. Єдиний мінус, що дуже палець здоровий зробили, це самоточний вже палець, і шпонку низку поставили, бачу, пущий палець, треба втулку якусь робити. І в роботі цей палець починає піднімати вверх і виходити. Те, що мали виточити, якось так не встигли. Ну, то, що циліндр підтикає, це таке. Ці там трохи, ці чуть-чуть теж слізять, що перевертають. Але в цілому ще буде працювати. На наші гектари вистачить його. Бачу, срізного болта нема, треба поставити. Ну так, треба передивитися його. Він, вроді, все затягнутий. А, плюс ще поставимо предпузники, бо це орали кукурузу, дуже сильно забивало і зняли взагалі їх. Зараз на пшеницю поставимо їх. Орати, звісно, поки ще не плануємо, бо ще дуже велика засуха. Ліміки ще нормальні. Я, звісно, принесу один новий, подивитися, по висоті нормальні чи ні. Ну, мені кажеться, пройде. А долота всі зараз поміняємо. П'ятерку поміняємо, а потім вже коли чіплю плуг, перевернемо і остальні 5 поміняємо. Все, поміняли ми 5 штучок цих долот. Стоять новенькі тепер. Тільки дивлюся на нього, на ці старі. Вроді ще й
Наплавка кусок є. Вроді ще нормальний один, вторий. А потім переставиш коло нового. Ось. І видно тут ще. Якого куска вже не вистачає, яке стерло. Так, що піде або металом, або може якісь такі получше оставимо, як типу, запас якийсь. Може колись ще пригодиться десь. Там догорати якийсь кусочок, як ломи. Так, це поміняли. Знайшли один голоснім, лопси, кріплення голосніма. Ось цього поміняли, це були дві лісагра. Залишилось від плуга. Так що поставили. Воно навіть підійшло покріплення, все нормально. Так що цю сторону зробили. Перетягнули всі ці болти, трошки були розкручені, які виставляють наклон самого корпуса. Регулюють, як я розумію. Так виставили приблизно, щоб все на одному рівні було. Так що цю сторону ми, в принципі, зробили. Ще потім зачіпимо, перевернемо і ту сторону. Ну і завтра вже поставимо всі предплужники, бо вже трошки темніє. Та й час є поки. Ще знайшов лобші болти. Оці різні болти. Лобший. Вроді дивлюсь, вроді всі є, а потім дивлюсь, щось не то з ним. Більше витягнутий з одна сторона, подивився він. Лопнув. Так що три штуки треба поміняти, бо заднього не було тут. І один десь я бачив. А, ось цей. Він вже видно, що його під углом. Він вже майже зрізаний. Ну це тут 8,8 стоїть. Я так розумію, там 8,8 всі повинні стояти. Так що закупимо, бо таких болтів у нас немає. В тому році всі, все, що купили, все ушло. У нас наступний день, вчора трохи не встигли. Сьогодні достали всі предплужники. Розсортували, де ліва, права сторона, щоб легше потім було подавати, носити їх. Я так подивився, вони ще в нормальному стоянні. Підтерті, конечно, трошки, але ще долота нормальні. Де мій хат ще. Ще буду працювати. В 11-му году відірвався, повністю лопнув так. Загубив, напевно, шов. А ці вроді нормальні. У нас цей плуг був 5 плюс 1 і ще плюс. Та ми зробили з нього 5 корпус, на 6 корпус відкинули. І трошки, скажімо, 6 корпус у нас як донор. Бо в тому році у нас і зламалася. Отут внутрі це механізм пружини, там де грає це все. Ти їду щось, бачив, корпус упав, піднявся вверх і все, і не лізе. Що з ним таке роздивився, там то накрив. Зараз там предплужники. Сильно великого досвіду з ними немає. Як їх правильно ставити, не знаю. Я знаю, що на кукурузу мені сказали, що по максимуму до корпуса подаєш. Зараз йдемо рати пшеницю, то, мабуть, одну відступимо і на ці поставимо, як він був ось. Десь на ці. Одну відступимо і так поставимо. Не знаю, може треба ще далі. Не знаю, що це впливає. Як хто знає, напишіть, буду вдячний. Як взагалі їх правильно виставляти. По висоті теж побачимо потім так, як стояти, так і стоять. Потім на полі що підстроїмо їх. І все, зараз швидко ставимо 10 штучок. Взяв голову. Цим пістолетом вчора так класно не вкрутити. Коротше, себе оправдовано 100%. Це якраз я купляв для плуга, щоб з собою в тахту взяв. Бо бували, коли рвали ці болти на предплужниках срізні. Дуже тяжко крутити там, ну довго. А так з пістолетом все раз, головки в мене є в кабіні. А це ще де пістолет. Встановили ми вже, що я казав. Одну відпустили і так і ставимо. Це вже три, це четвертий корпус. Взяли два пістолета. Далі поставив на 30, другий на 24. І оці. Відпускаємо ці болти два, бо не хоче буває ставати плотно. Зажимаєте і не стає. Тримай. І собі десь покажу. Єсть. Тримай. Другим пістолетом за ці зажимаємо. На цьому поставив вторую скорость, бо він трошки мощніший. Не трошки, а набагато мощніший. Все, корпус стоїть. Звісно, з таким інструментом набагато приємніше робити. І набагато швидше. А то як почнеш руками крутити, то й. Особливо якась гайка не йде, бо там одна погано йшла, прийшлося пару раз відкрутити і закрутити. І все, корпус стоїть.
готово свести губи. Ну, хоча я думаю, і так нормально. Предплужник. Майду. Нижче не треба сидіти. Я ще три штучки осталось і все. В цьому плугу, бачите, комплектації зразу слої і голосніми, і предплужники. Не знаю, чи потрібно їх знімати, коли ставиш голосніми, потрібно знімати, коли ставиш предплужники, чи ні. Ми так залишили. Хоча, я бачу, багато працює тільки з голоснімами. У нас така земля, що вона не розсипається, там грудка перевертається, тому попробуємо так. Ще передивлявся, тільки що знизу знайшов. Він ізначально був якийсь варений. Дуже ось лопнути. Дай, видно, не видно. І видно по ньому, що він був варений. Це кріплення цього голосніма. У нас є ще одне таке запасте від Вірі Соски. Якраз ми показував, що поставили. На цю сторону є ще на ліву чи на праву сторону. А так, з плугом вроді все. Болти завтра понеділок закажу. Бо на виходник ніхто нічого не працює. Ну і помастити залишиться.